Я тільки що інформував губернатора публічно і просив його до цієї роботи долучитися і підтримати ці питання. І Сергій Миколайович просто каже, я вчора говорив прем'єр-міністром, і ситуація, я вам хочу сказати слідуюче, що та ситуація, яка є на водоканалі в розрахунках за електроенергію, вона не має такого прямого відношення, або не залежить це від роботи водоканалу, і навіть не залежить від тих великих зусиль, які проявляє сьогодні міський голова, і з самого ранку сьогоднішній день. Але все це є результатом, або верніше, тої позиції, політики, або того, верніше, порядку, я вже говорив, того порядку, який існує сьогодні у нас у державі у таких відносинах. І, можливо, це може оцінити будь-хто по-різному, але чому для частного бізнесу, для частної компанії «Обленерго» існують економічні закони. І ціна на електроенергію, не питаючи ні в кого, послідовно і кожен місяць піднімається. Чому, якщо це стосується комунальних послуг, то тут обов'язково треба враховувати платоспроможність населення. Обов'язково треба враховувати інші аспекти, але далеко не ринкові. І от на сьогоднішній день, коли публічно, ви бачили, і міністр це сказав, бо я це намагався тоді показати, яка ціна і що щось треба робити. Так? І прем'єр-міністр, і президент про це все знає, то ця ситуація на сьогоднішній день, і Сергій Миколайович сьогодні говорив, біля 2 мільярдів заборговані всіх водоканалів за електроенергію. Ну чому тільки в Житомирі така позиція, що комусь треба відключати наш житомирський водоканал? Чому на прикладі Житомира треба сьогодні звертати увагу президента, прем'єр-міністра, що така ситуація є? Тому я хочу сказати, що це питання абсолютно не економічне, воно є чисто політичне. І на превеликий жаль, не залежить від нас самих. Але я думаю, що ми от зараз, і Режук, і Олещенко, і Левицький там залишилися, ми будемо дзвонити на власників. То чи ж така ще ситуація, що обласне представники наші, вони на ці речі не впливають. Вони сьогодні підлеглі тих керівників, які приймають на роботу і ставлять їм завдання. І їм можливо, прикро, знову ж таки, порядок у нас, що їм авторитети навіть влади на рівні області теж не є значимими. От. Я не знаю, яке там зараз прийме Сергій Миколайович рішення, кому дзвонити, але ми будемо намагатися воду в водоканалі подати. І ще одне я хотів підкреслити. Ми виконуємо всі домовленості, які були досягнуті з власниками на певний період. Ми платимо 2 мільйони гривень, які ми дали зобов'язання, яке прийняли на сесії міської ради, і кошти виділили, і це теж перекриваємо, і зобов'язання це даємо. Але на сьогоднішній день ця ситуація, яка є, вона, мабуть, продиктована з якимось інтересом теж, щоб привернути увагу. Тому що, ви знаєте, мабуть, на цій неділі буде засідання Ради регіонів, і ці питання будуть розв'язуватися. Добре. Можна уточнення? Да.